На відкриття амбулаторії зійшлися жителі села. Євгена Сухих каже, амбулаторію відвідуватиме, бо має проблеми з тиском. Нам, пенсіонерам, особливо тяжко їздити вгору за тими медикаментами. Валентина Наконечна, директорка місцевого ліцею, додає. Сьогодні дуже хочу щиро подякувати всім причетним до такої сьогоднішньої гарної події з нагоди відкриття нашої сімейної амбулаторії. Олександр Кобеля, сімейний лікар, працюватиме завідувачем амбулаторії, розповідає, чим вона оснащена. Амбулаторія обслуговує як доросле, так і дитяче населення. Приймаються діти з народження після пологового будинку. На базі амбулаторії можна буде пройти електрокардіографію за допомогою нового переносного портативного комп'ютера. Можна виміряти тиск, зробити кардіографію, перевірити функцію дихання, подивитися проблеми ділянки шкіри за допомогою дерматоскопа. Леонід Куцюба, директор амбулаторії, додає, які лікарські послуги тут надаватимуть. Медичні послуги – це первинна медична допомога. Крім того, ми будемо завершитися лабораторне обстеження, тому що є лабораторний аналізатор. Є, буде ще, крім того, додатково це буде надаватися стоматологічна допомога, плюс профілактичне щеплення. Це теж входить в обов'язки лікаря, що надає первинну медичну допомогу, надання невідкладної допомоги. Амбулаторія – це безпосередньо що зараз? Це обсудені хвороби, якщо говорити про хронічні захворювання, вже не говорю про ковід. Це захворювання органів дихання, це захворювання опорно-рухової системи, онкологічні захворювання. Сільський голова Василь Дячук каже, амбулаторію в селі будували 3 роки. Сільська рада надала на будівництво 10% співфінансування. В нас була амбулаторія, але вона була в орендованому приміщенні. Заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук розповідає. Це є програма «Сільська медицина», тобто доступна медицина на селі. Це державна програма, яка продовжується вже не перший рік. Орієнтовна вартість цієї амбулаторії з всім обладнанням, з меблями, зі всім становить біля 8 мільйонів гривень. За словами Сергія Ткачука, у Хмельницькій області таких амбулаторій будували 30, ця 29-та. Останню планують відкривати наступного тижня в Славутському районі. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.